Центром єднання пластунів цілого світу. Де би не були, вони думками линуть на цю землю. І сьогодні ми зібралися, щоб разом привітати вас, наших дорогих гостей, прийняти від нас квіти, хліб і запевнити в тому, що ми вас завжди тут раді бачити і що ми є вірні нашої церкви. Слава Ісусу!
пластового юнацтва, старшого пластунства і сеньорат на честь прибуття блаженнішого Святослава до пластового табору музею «Сокіл». Тричі пластове гасло «СКО». Сильно, красно, бережно, бистро, сильно, красно, бережно, бистро, сильно, красно, бережно, бистро. Улад пластового новаства тричі «Готуйсь». Готуй, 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 готуй. Та шата, де ви є? Ми тут недалечко, сидимо віречко. Цілись почень. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Сьогодні справді для мене дуже велика радість бути разом з вами, вас побачити, познайомитися з вами і привітати вас в такій історичній пластовій домівці, пластовому таборі «Сокіл». І сказати вам ті слова «Слава Ісусу Христу!» Слава Богу! Цілі струнко! Розхід! Благослови, блаженніший владико, благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, царю небесний, утішителю душі і сини, що вселився і все наповняєш, скарби дім життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий дібні, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий дібні, святий безсмертний. Премудрі спрості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім Духові Твоєму. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословена ти між жінками, і благословен плід лона твого. Звідки ля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радостей здригнулося у моїм лоні.
щаслива та, що повірила, бо зісниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів у Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині блажатимуть мене всі роди. Великий бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, Владико Митрополите, Владико Йосафате, всечесні отці, достойні представники органів державної влади, обласної, міської і інших рівнів державної влади, достойні пластові проводи, дорогі батьки, дорогі пластуни, дівчата, хлопці, учасники цьогорічного таборування тут, в цьому історичному пластовому таборі «Сокіл». Слава Ісусу Христу! Слава віки! Для мене є сьогодні справді дуже особлива і зворушлива хвиля. Тому що я міг пройти по стопах моїх великих попередників, митрополита Андрія Шептицького, блаженої пам'яті патріарха Любомира, на цю гору, до цього пластового табору «Сокіл». Прийшов я, по-перше, як паломник. Ви, може, знаєте, що багато сьогодні прочан з цілої України йдуть у Прощу до стародавнього Галича, до Крилосу. Але я дякую Господу Богу, що Господь Бог так ту дорогу для мене особисто уклав, щоб я міг сьогодні прийти до вас. Щоб разом бути, разом молитися, але теж разом думати, як нам будувати. Найперше будувати свою власну душу, правда, її розвивати. Як нам разом будувати нашу українську молодь, як її виховувати. Але теж, як нам разом будувати нашу вільну і незалежну Україну. Я хочу скористатися з цією нагодою, найперше, щоб висловити свою пошану і абсолютну підтримку українському пластові. Усім вам, тут присутнім. Блаженніший Любомир свого часу сказав, що найбільшим життєвим завданням своїм він вважав завдання бути людиною. Я переконаний, що, можливо, цю думку свого часу вклав у його серце саме український пласт. Але сьогодні тут, коли ми збираємося на тій землі, яка є даром, даром Божим, очевидно, але даром праведного митрополита Андрія Шептицького українському пластові, ми можемо далі роздумати над цими словами, як нам бути людиною за заповітом блаженнішого Любомира. Мені приходить на думку наступне, що бути людиною, справжньою людиною, людиною з великої букви, ти мусиш навчитися любити. Любити Бога і любити ближнього. Якщо ми хочемо ще більш конкретніше сказати, що це означає в наших обставинах, ми тоді звернемося до пластового гасла «Бог і Україна». Як ми навчимося, будемо вміти любити Бога і Україну, тоді ми зможемо кожного дня ставати щораз то більше справжніми людьми. Людьми, які здорові і душею, і тілом. Любов, яких є загартована, випробувана
і справжня. І тому, я думаю, саме тут, на цій землі, ми відчуваємо, як церква і Пласт повинні разом працювати. Повинні йти в одну ногу для того, щоб забезпечити нашій українській молоді можливість навчитися любити. Знаєте, одного разу до Блаженства Любомира прийшла одна дівчина, яка стурбована, і каже: «Ваше Блаженство, а як можна навчитися любити?» А він каже до неї: «Дитинко, треба попробувати». Я думаю, саме отакі пластові табори дають нагоду дівчатам, хлопцям попробувати, навчитися любити, поважати один одного, любити тих, хто є поруч, любити тих, хто нам дарує себе, своє життя, свій час, свою увагу, навчитися любити Бога через своїх батьків, наставників, учителів, а Україну через цю землю, на якій ви зараз перебуваєте, через ці чудові гори, ту чудову природу, яка нас оточує. Хочу запевнити вас, що в моїй особі ви маєте друга, приятеля, який хоче разом з вами крокувати. Бо я теж хочу навчитися. Навчитися любити Бога і любити Україну. І думаю, що ми тут один другому на цій дорозі, даючи руку, будемо допомагати. Я хочу запевнити вас, що Українська Греко-католицька церква, ваша мати, не тільки буде разом з вами, вона вас пригортає, вона готова дати все те, що ви потребуєте. Мені дуже приємно було чути, що тут, у пластовому таборі «Сокіл», кожного дня служиться літургія, і всі пластуни, майже всі, приступають до святого причастя. Це є необхідна пожива для того, щоб вміти любити. Той, хто споживає Бога, який є любов'ю, має силу. Силу любити. Ми зараз теж будемо служити панахиду в пам'ять тих пластунів, які віддали своє життя за Україну, які дали доказ найвищої любові. Бо, як каже Христос, немає більшої любові від цієї, коли хтось життя своє віддасть за своїх друзів. І думаю, історія цього пластового табору «Сокіл» показує, що покоління тут вчилися любити Україну. Тому не даремно, коли чергові окупанти окупували були цю землю, перше, що вони зробили, заборонили Пласт. Бо вони розуміли, що звідти виходять свідомі українці, які готові навіть своїм життям пожертвувати в ім'я Боже і в ім'я вільної і незалежної української держави. Я хочу скласти сердечну подяку усім дівчатам і хлопцям, які пішли цією дорогою і стали пластунами. Стали на цю дорогу навчання, гартування духа і тіла в дорозі навчання жити у любові. Хочу подякувати усім у цьому пластовому проводі, наставникам, які взяли на себе великий обов'язок виховувати в любові до Бога і до України майбутнє покоління. А також хочу подякувати батькам, які довірили своїх дітей, найдорожче, що в них є, українському пластові. Дякую теж усім друзям українського пласту, всім тим, які підтримують цей надзвичайно важливий молодіжний рух в Україні, бо тут кується майбутнє нашого народу, церкви і нашої держави. Нехай наші праведники, Андрій Шептицький, наш блаженної пам'яті патріарх Любомир, заступаються за нами перед престолом Всевишнього. А усім вам я зичу гарного таборового часу, міцної дружби, яка тут зароджується, навіть між дівчатами і хлопцями, приємних вражень,
багатьох перемог у здобутті нових пластових відзнак, щоб ваші груди були повні перемоги над своїми немочами, над своїми вадами, перемоги над злом, для того, щоб ставати щораз то більш свобіднішими у здатності служити і любити. А нехай Мати Божа, до якої ми молимося цей молебень, усіх вас покриває своїм омофором і буде учителькою віри, надії і любові. Слава Ісусу Христу! Пресвята Діва Марія, Богородице премилосердна, радуйся й спасити, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Христа Бога нашого, радуйся й спасити, що на тебе уповають. Пресвятая. Мати предвічної любові, радуйся й спаси тих, що на тебе уповаю. Душу соших рабів Божих, пластунів полелих за волю України, Маркіяна, Євгена, Віктора, Миколи, і що проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Господи, щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Милості Божої Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господеві, помолімся. Господи, помилуй.
Боже, дух і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, Маркіяна, Євгена, Віктора, Миколая і всіх пластунів, що віддали своє життя за волю України на місці світлому, на місці спокійному, на місці квітучому, звідки втекла всяка болізнь, печаль і зітхання, і всяке прогрішення, вчинене словом або ділом або помислом, як благий і чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би, а не згрішив. Ти, бо один без гріха, правда Твоя, правда вовіки, і Слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресені і життя, і упокій усопших слуг Твоїх Маркіяна, Євгена, Віктора, Миколая, і всім пластунам, полеглим за волю України, Христе Боже наш, Тобі славу зсилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віки. Премудрий, сніше від херувимів, і не свиняно сніше від серафимів, що без утління Боскова породила, сущу Бородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, упование наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. У блаженному спені вічний упокій, подаш, Господи, присно пам'ятним слугам Твоїм, Маркіянові, Євгенові, Вікторові, Миколаєві і всім пластунам, полеглим за волю України, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна землю і все, всю пластову спільноту. Сьогодні на нашій зустрічі перебувають також наші почесні гості, дорогі нам,
це наш Високопочтенний владика митрополит Володимир Вітишин, Високопочтенний владика Йосафат, сучасні отці, також перший заступник голови обласної ради Василь Гладій, заступник голови обласної адміністрації Ярослав Паранюк, голова Рожнятівської районної адміністрації Ірина Люклян і голова районної ради Василь Рибчак. А також дуже приємно, що на нашій зустрічі з патріархом сьогодні пластунки з Івано-Франківщини, адже це чудова зустріч відбувається за підтримки нашого патріарха і з ініціативи Івано-Франківської округи Пласту, за підтримки пластунів з різних областей України: Львівщина, Тернопільщина, Буковина, Київщина і інші області. Тому дуже приємно, що ми зібралися. Дякую щиро вам, ваше блаженство, Рівненщина. Всі області, ну, половина областей України тут присутні. Привітаємо! Я хочу подякувати блаженнішому в першу чергу, тому що він йшов справді разом з нашими владиками оті цінні хвилини часу, тому що дуже багато є роботи, дуже багато планів. Тим більше завтра в нашому Крилосі на Галицькому районі буде за участю блаженнішого патріарха Українсько-католицької церкви величезна проща, яка має вже міжнародний масштаб, до якої ми всі готуємося і будемо там в більшості. Але сьогодні, власне, ми тут зібралися, щоб зустрітися разом з патріархом і спільно, як сьогодні дуже гарно було сказано, молитися і працювати на нашу українську справу. Я прийду слово своєму побратиму, одному з представників управи пластового табору «Сокіл», пластуну сім'ю Ростиславу Добушу, Курінці Любат Мурлики. Дякую. Дякую, товариство. Ми маємо дуже короткий час, тому постараємося дуже швидко. Я не є промовець, тому я собі написав. Ваше блаженство, Пресвященці Владико, Сусвячні Отці, керівники та представники державної влади, товариство, дозвольте почати з короткої історичної довідки. Дивіться, що ті пластуни з такого поганого місця зробили. Ми цим дітям, нашим українським дітям, дали стайню. Та Господь мені свідок, заки я вмру, Пласт буде мати інший табір, табір гідний української молоді. Ці слова були сказані Мітрополитом Войнаровським, кустосом Львівської греко-католицької капітули, довголітнім адміністратором митрополичих дібр, колишнім послом до Відницького парламенту на святі піднесення прапора в околицях Підлютого на першому інструкторському таборі в 1924 році. Повинно було минути всього 2 роки, які відзначились ентузіазмом пластунів, важкою фізичною працею, щоб слова Мітра та Войнаровського стали реальністю. Важко переоцінити важливість пластового табору для життя членів пласту. Табір в розумінні пластунів 20-х років минулого століття був найвищою школою пластування. Саме таборування, як засіб виховання пластового самочину, без втручання пластового проводу, перші табори відбувалися ще до початку Першої світової війни. А після завершення визвольних змагань в 20-х роках, після віднови великого пласту, вони отримали своє продовження. Восени 1924 року пластуни на чолі з інженером Пясецьким виготовили мапу терену на кінець зими 1925 року. Вони вже мали плани мешкальних коренів та інших необхідних споруд. Усі були в стилі гуцульському. План був на 4 будинки. Один будинок для проводу, один для лікарні, другий – кімнати для хворих, будинок для кухні, мешкальні корені. Весною 25-го року почалась відбудова табору. Будівництво на фундаменті під 4 табори забезпечила каменярська родина Кордасевичів. Будівельники, матеріали будівництва житлових приміщень і частину коштів теж були отримані завдяки управі митрополичих дій. Пластуни отримали дозвіл рубати багато лісу на потреби табору. Над будівництвом табору працювали львівські пластуни з Яворова, Стрия, Львова. Перший пластовий табір відбувся з 8 по 30 липня 1926 року під проводом коменданта скаумайстра Івана Чмоли. Будівництво коренів, нівеляція площі, тобто розрівнення, були завершені в 26-му році. В липні 1928 році на Соколі посаджено алею Івана Чмоли. Пластовий табір на Соколі було посвячено 1926 року. З цієї нагоди тут проведено третю і останню до заборони пласту обласну зустріч. Роком пізніше, в 1927 році, на Соколі відбувалася міжтаборова зустріч, в часі якої відвідав табір його фундатор, митрополит Андрей Шептицький.
Пізніше пластуни мали змогу вітати його ще в 1930 році. З часу посвяти табору на Соколі відбувалося щорічно багато таборів, по 3-4 тижні. Табори проводились на переміну чоловічих і жіночих. Булава дівочих таборів часто влаштовувала свою адміністрацію на горищі першого куряв. З більшовицькою окупацією завершення Другої світової війни, на жаль, ми мусили покинути цю територію. Велика кількість пластунів в силу обставин приїхали на поселення до діаспори. Перші оселі, які були придбані нашими пластунами за власні кошти, неразово просто беручи в борг, позичаючи кошти, але щоб мати свою оселю, вони називалися Сокіл. Новий Сокіл є в Америці, і величезна-величезна оселя, яка зараз входить в національний запобідник, знаходиться в Австралії. Про наші часи можна говорити ще довше. В 90-му році, я вже казав, ми сюди прийшли, пластуни перші розчистили хрест і почали плани відбудови. В 93-му поставили церковцю. Я пригадую, як перші пластуни, які ще тут пластували, казали, що ця оселя повинна стати пластовим Єрусалимом. І справді, вже є багато міст, де пластуни таборують, але Сокіл є особливий. Тут дух пластовий вітає, тут піт і праця перших будівничих. Тут думки і мрії, і спів та впоряд перших пластових таборівків. Тут переживання перших почуттів кохання і справжньої дружби. Переживання досягнень і невдач у великій грі багатьма поколіннями. З Божою благословенням в 1993-му ми збудували каплицю і далі пішла відбудова. Не було легко, але відбудова табору була на пожертви пластунів. В багатьох залучених до пожертв на Сокіл написано: «Прийміть цей даток як квіти на могилу в пам'ять того чи іншого пластуна». І це наша відповідальність з вами, щоб ці квіти ніколи не зав'яли. Знаєте, над цією оселею завжди була Божа опіка. В різний спосіб, в різний час завжди приходить підтримка. Від моменту дарування землі Андреєм Шептицьким і до сьогоднішніх днів. У 1997 році ми отримали величезне благословення світлої пам'яті блаженнішого Любомира Гузера. Це була величезна для нас духовна опіка. В доволі критичні моменти з'являлися різні люди, які підставляли плече. В якийсь критичний момент приїхали тут друзі з Австралії, на чолі з Юрком Нестором, які допомогли облаштувати інфраструктуру. При нагоді дуже прошу про молитву за його здоров'я. Ми щиро дякуємо кожному, хто долучився до цієї оселі. Ми дякуємо пластунам-жертводавцям, ми дякуємо церкві, ми дякуємо владі, які в якийсь момент підставили плече, допомогли нам зробити опалення, зробили воду, яку ми віримо, що вона буде готова. Нам є легко, ми маємо одну величезну проблему. Знаєте, як перед Миколаєм діти маленькі стоять і щиро кажуть: «Господи, я тебе нічого не прошу, святий отче Миколаю, дай сестричку чи братика, ми просимо одне, поможіть нам з дорогою». Ми справді, це є дорога нашої муки, яку ми сюди їдемо. Якщо ви нам поможете, ми будемо безмежно вдячні. Це дорога до нашої хати, не відлучайте нас від тої дороги, від тої хати. Але з друзями і приятелями нам завжди легко, добре і затишно. Всі часи великим приятелем і духовним опіконом пласту була і є греко-католицька церква. Владико, ми надзвичайно дякуємо за цей дар, за цей внесок, що церква під вашим проводом робить для пласту. Останнім часом від нас відійшли від пласту і від українців великі постаті. Блаженної пам'яті, світлої пам'яті кардинал Любомир Гузар і Богдан Гаврилишин. Вони так би тримали небо над нашою організацією. Один духовну величезну опіку мав. Богдан Гаврилишин заступався на світських справах. Нам легко, нашу біль скрасили ви тим, що ви нас підтримуєте. Дякуємо вам за ваше благословення, що цього року ви благословили владику Бориса Гузика, він очолив опікунську раду пласту в Україні. І ми відчуваємо вашу підтримку. Ще раз дуже-дуже дякуємо за ваш візит. Нам дуже приємно бути з вами в вашому колі. Благословіть нас, а ми за вас будемо молитися. Маємо кілька хвилин. Якщо є запитання до Блаженнішого. Є. Я Юрій Довган, доцент Карпатського університету. Я не пластун, але друг пласту. І в мене до вас питання, прохання.
різко бракує нам капеланів, тому що не ведеться нормальне виховання релігійне на таборах. Ми питаємо дітей часто, що ви відчуваєте, коли ви молитесь «Отче наш». Так, говорить мій товариш, колишні студенти, і діти відповідають, нічого, ви заставляєте нас, ми просто хрестимося. І ось ми минулого року завербували одного у Лапках. Супер крутого священика, отця Віталія Храбатина з нашого міста. Але так стається, я повторю ще три рази його ім'я, щоб ви запам'ятали, отець Віталій Храбатин. Він представляє всю нашу церкву в місті Стамбулі. Раз в місяць туди літає літаком. Крім того, викладає в університеті богословському місцевому. І через це дуже забіганий, задьорганий, буде відмовлятися від цієї своєї праці там, в Стамбулі, через те, що немає коштів. Він зече гроші сам, літаючи туди. Ну і не зміг бути нашим капеланом. Тому в мене до вас прохання. По-перше, що не вже одна людина має представляти цілу церкву, яка потребує храму там, в Стамбулі, Господи Боже милий, Константинополь, літописний. І друге, капелани, їх підготовка. Бо нам треба десантника, який би ходив, міг свиснути, побігав, сказав «ти!» а! І потім внятно пояснив питання богословське. Таких є рідко де. Вдалося тепер нам з редемптористів, з монастиря з Новофунківська, отця, прошу показати, друга Микола, Василя Івасіва чи Іванівих. Так. Так. Ваш постулик і ваш син. Тому прохання, підготовка. Ви просто пошукаєте писуні. Капеланів. Дякую. Можна, якщо можна, коротше. Це дуже глобальне питання. Я би хотів, щоб на кожному пластому таборі був добрий, святий отець-капелан. Наприклад, це моє завдання, яке я ставлю і перед собою, і перед усіма нашими владиками. Є один капелан, офіційно призначений грамотою моєю, як капелан пласту. Він тут є між нами. Отже, встаньте, бо громада має знати вас обличчя. Можна сказати, що він є начальним капеланом над усіма нашими капеланами для пласту. Знаєте, чому я його призначу? Найперше, він є мій студент, який закінчив Львівську духовну семінарію ще за часом мого ректорства. А по-друге, він написав дипломну роботу про пастирську духовну опіку нашої церкви пласту. Тому годі знайти у нашій церкві кращого священника, який би відповідав за всю капеланську працю. До речі, думаю, що було б добре, отче, вашу дипломну роботу якось видрукувати, публікувати. Бо тут йдеться, бачите, теж про приготування капеланів. Вам щиро скажу, знаєте, справді ми хочемо духовними отцями, капеланами бути найкращих. Але повірте мені, тих найкращих нема найбільше. Ми їх підбираємо, ми їх виховуємо. Отець Храбатин мені добре відомий, хоча б тому, що він був навіть префектом Київської трьох святительської духовної семінарії у мене в Києві. Він є священником великий митрополита, чуєте, Владико, який достойний священник у вас є. А по-третє, справді, він перший, який відгукнувся на потребу нашого душпастерства в Туреччині. І поки що він єдиний, який туди їздить, тому що він знає мови. Він підготовлений для цієї праці. Тому я дякую за таку гарну, високу оцінку того священника. Повірте мені, ми дуже хочемо близько співпрацювати. Дуже хочемо, щоб кожна дитина мала добре катехетичне виховання, християнське виховання. Щоб нічого формального ніколи діти не робили. Найгірше, коли їх заставляють робити ті речі, які вони не розуміють. Правда? Правда, діти? Треба все робити свідомо і добровільно. Тоді та молитва є твоя, рідна, знаєте, не щось, якась абстрактна формула, яку тобі хтось насадив. Працюємо разом, добре, щоб справді пласт розвивався і мав належних духовних провідників. Так одну річ хочу сказати. Ви назвали, що тут є, скажімо, пластуни з різних областей України. Я зустрів пластунів в Краматорську і в Слов'янську. Ці землі сьогодні конче вас потребують.
конче, чуєте? І пласт мусить туди дійти. Бо по ту межу лінії розмежування, знаєте, відроджуються піонерські організації, інші табори. Я от буквально прочитав вчора, є табори патріотичного виховання, де з таких молодих дівчат і хлопців готують диверсантів. Для того, щоб потім їх закинути на територію України під видом студентів і так далі, які би чинили диверсії. Тому сьогодні, як ніколи, вся Україна потребує пласту, зокрема, знаєте, наша східна Україна. І очевидно, що тут ми вам завжди будемо в пригоді, завжди будемо вас підтримувати, зокрема там, і ото й вам послужити. Дякую. Чи є ще запитання? Є. Прошу. Що робити, коли ти працюєш над вихованням, а ви працюєте там над своєю церквою, над цілим народом? Що робити, коли ти не бачиш результату такого, як хочеш? Ти вкладаєш свою працю, ти вкладаєш все, що можеш, і ти не бачиш результату. Знаєте, є така стара, по-моєму, китайська мудрість, яка каже, якщо ти хочеш побачити свою працю за місяць, так? То посади квітку. Якщо хочеш бачити свою працю там за рік чи за два, посади дерево. Якщо хочеш бачити свою працю за 20-30 років, виховай людину. Ми є ті, що сіємо, але не завжди ті, що жнемо. От дивіться, я думаю, що тут багато хто, Блаженний Чудомир про це говорив, ми сьогодні пожинаємо плоди пласту, які були тут посіяні в 20-х роках. І ті пластуни, які тут приходили, знаєте, і, скажімо, будували цей сокіл, їх вважали мрійниками. Вони своєї праці не побачили. Ті плодів своєї праці не побачили. От дивіться, ми сьогодні пожинаємо їхні плоди. Давайте так будемо працювати, щоб майбутні покоління могли справді пожати те, що ми сьогодні посіяли. Люба Станична, Станиці Кутикосівського району. Я з категорії мрійників. До вас таке питання. Шлях, духовний шлях України – це мрія багатьох пластунів, багатьох поколінь. І ми всі розуміємо, що Бог і Україна понад усе – це те, що повинно прийти в кожен куточок України, навіть найменший. У нас у Косівському районі похована графиня, це мама греко-католицького священника Івана Стрільбицького, графиня іспансько-італійського роду Марія Тереза Мастей де Феретті. Вона була рідною сестрою папи Римського, Пія IX. Ви, напевно, це знаєте. І не знаю, чи ви знаєте, можливо, і ні, таку річ, що спадок, який належав графській родині, до сих пір ним опікується орден ізуїтів, до якого належить наш папа Римський Франциск. Питання таке, чи можливо, бо це питання піднімав Дмитро Павличко, ще будучи при владі, чи можливо ці кошти посприяти, щоб вони все-таки прийшли в Україну і пішли на те, щоб Бог Україну понад усе на вас? Маю на увазі кошти цієї графині, яка є за кордоном, так? Почалось декілька років, 100 років, ми приходимо вже виникати. Бо якщо 100 років не знайдеться власника, то... Цікаво, дайте мені більше інформації. Добре, будемо шукати. Будемо шукати. Почати такі речі потрібно популяризувати. Дуже дякую за ту історію, яку ви розказали. Бо ті зв'язки, вони часом, знаєте, мають історичне значення, духовне, але не завжди мають юридичне значення. Коли це про повернення коштів, ну, то треба добре попутіти. Ось, але я думаю, що справді нам треба подбати, щоб пласт був підтриманий усіма засобами. Зокрема, якщо є якісь такі, знаєте, історичні елементи спадщини, їх треба справді збирати і за них час можливо навіть і боротися. Так. Чи є ще? Прошу, покажіть. Мене звати Богдан Ліцун, я пластун сеньор. Зараз я живу в Обухові, під Києвом. Ви там недавно гостювали, бо там будується церква монастиря Святого Антонія. Але я хочу сказати, що на Київщині є так само великий хороший пластовий капелан, це отець Сергій Прудко. От, і недавно пластуни були з ним на вишколі в Дніпропетровській області, і ми говорили про те, як має бути духовне виховання в пласті. І він казав, що кожен священик отримав би дуже хороший поштовх трошки приглянутися до пласту, якщо б в його парафіяльній, квартальній чи піврічній звітності
була якась така графа, чи є пластик у середах, чи ви співпрацюєте з пластунами. Це дуже важливо, бо ми є ж активними християнами, так, ходимо до церкви і приглядаємося по різних парафіях в Києві, зокрема, що є різні, так чи інакше, згромадження організації молоді. І зрозуміло, що церква має працювати з різними групами молоді по їхніх інтересах. Але думаємо, щоб там один з напрямків таких міг бути, до якого була духовна опіка парафіального отця, це міг бути пласт. Просимо вашого тут такого теж організаційного сприяння якогось в тому напрямку. Я маю зустрічне прохання. Давайте я попрошу пласт стати невід'ємною частиною парафіальних наших спільнот. Повірте мені, коли пласт захоче бути частиною молодіжної спільноти парафії, парок завжди підтримує. А як не підтримує, скажіть мені. Вам щиро скажу, ми не маємо такої бюрократичної звітності, що квартальної чи іншої, як можливо в державі є. Але ми маємо рішення нашого синоду, що коли єпископ візитує парафії, то одне з питань, яке він має поставити священникові, це є катехізація, тобто навчання віри і праця з молодіжними організаціями. І рішення синоду каже, якщо того немає, потрібно працю такого священника вважати незадовільною, навіть тоді, коли він церкву нову збудував. Розумієте? Тобто така вимога у нас є. Тому таке зближення, воно потребує обопільного руху, знаєте? Не тільки духовенства до пласту, але теж і пласту до духовенства. Дивіться, Богомир говорить про тих два слова – Бог і Україна. І одне слово, і друге сьогодні є під великою дискусією. І це ви добре знаєте. Значить, я з пластом познайомився в 91-му році в Аргентині. І тоді я побачив, що пласт український в Аргентині, по-перше, це є завжди прицерковна молодіжна спільнота, бо вони дбають, значить, про християнське виховання. А інше, що означає Україна для латиноамериканського юнака чи дівчини? Знаєте, це дуже, дуже абстрактне поняття. А пласт там був завжди, значить, такою, я би сказав, остоєм збереження української культури, ідентичності. Тому пластуни навіть не хотіли входити в ті місцеві скаутські, католицькі організації, щоб зберегти свою тотожність. Ми в Україні маємо, можливо, іншу трудність. Для нас є більш очевидне поняття Україна, але щораз то більш розмитим питання Бог. Чи це є міжконфесійна організація, чи, можливо, піддатися питанню, значить, релігійного релятивізму, може рунвіру ввести в пласт? Це є питання, яке сьогодні виникає навіть в лоні пластунів. Тому для того, щоб ми справді могли мати успішну співпрацю між церквою і пластом, значить, мусить бути бажання двох сторін. Я вам сьогодні декларую відкритість, знаєте, ну і очікую від вас так само позитивної на то відповіді. Тому кажу, ми будемо намагатися, щоб кожен священник у кожній парафії радо приймав пласт, а пласт нехай прийде у кожну парафію. Добре? Два питання і закінчимо. Прошу. Може хтось з дітей, бо тут бачу старший, вхопили монополію, знаєте. Чи хтось хоче? Прошу, о, є. А коли у кожного курення буде капелан? Коли кожен курень дасть мені одного семінариста до семінара? Тоді ми гарантуємо, що церква виховає того вашого братчика, і він назад повернеться до того куреня, як ваш священник. Добре? О, супер. Тоді, думаю, ми зможемо забезпечити усі потреби. Надію, то викажу, чи є ще питання? Прошу. Назвись.
Чесно? Дуже тяжко. Знаєте, повірте мені, я живу на валізках. Я одного разу так підрахував, скільки місяців в році я живу в чужих людей. Так виходить більше половини року. Знаєте? Тому ось ви таборуєтеся тут скільки місяців? Місяць, так. А я таборую по світі багато більше. Тому як ви можете сказати, не є просто таборувати, правда? Ну, то є певне зусилля, правда? І треба від чогось відмовитися. Бо ти у валізку не можеш скласти всі свої хати, правда? Щось мусиш лишити. То саме стається зі мною. Я щось мушу лишити, щось взяти з собою і так далі. Ось. Але я це все роблю для того, щоб послужити іншим, щоб мати можливість зустрітися з багатьма людьми. Коли наші владики таку цікаву річ зробили, знаєте, на виборчому синоді, вони з-поміж усіх єпископів нашої церкви, главою церкви обрали наймолодшого. Чого вони то зробили? Я по нині не знаю. Знаєте? Демократичні вибори. Так, демократичні вибори. Так, що владика митрополит. Ось. І тоді я обіцяв, що я усіх відвідаю. Повірте мені, вже 7-й рік я їжджу по світі, я ще всіх не відвідав. Бо я до вас приїхав тільки перший раз сюди. Правда? Ось, так що то є отакий вид праці, служіння глави церкви, який має бути таким, знаєте, елементом єдності, єднання. Я коли відвідую, наприклад, інші наші громади, я намагаюся завжди бути в пластунів, там, де мене запрошують. Ось, і мені дуже приємно, що я приїхав на матірню таборову територію. Вложеніший говорив, Любомир, що Сокіл, табір назвали батько Сокіл. От, так що то є для мене особлива подія сьогодні. Я прошу. Мене звати Олесь, і головним першим обов'язком персонала є боги України, так? Зараз є війна в Україні. Ну, тобто, я чув відповідь на це питання, коли кажуть священники, якщо ми вбиваємо, ну, тобто, не вбиваємо, а захищаємо свою державу, це не є гріхом. Але чи Бог ділив на держави всіх людей? Тобто, мене це цікаво. Дуже цікаве запитання. Бог не ділив держави, всіх людей на держави. Тому можна сказати, що будь-яка організація людського суспільства є наслідком первородного гріха. Знаєте, люди не вміють жити в повазі, в любові один до другого, тому нам потрібно державної влади. Кожен народ має право на свою державу. Чому? Тому що це є необхідні умови для того, щоб той народ міг повноцінно, інтегрально жити, бути собою, розвинутися, мати можливість всі свої таланти, дари, питоменні тому народові в повній розвинути. І тому, коли українці не мали своєї держави, вони завжди її прагнули. Тому жити в незалежній державі – це є невід'ємне природнє право кожного народу. Так само, як є невід'ємним природнім правом боронити своєї держави і свого народу. Це й наше право. От слово, гасло «Бог і Україна», коли ми говоримо про Україну, я розумію в сенсі, знаєте, четвертої Божої заповіді, яка каже «любити батька і матіри». Так само нам Господь Бог наказує любити свою батьківщину. Якщо потрібно, задля її захисту нам віддати своє життя. Очевидно, що ми мусимо зупинити агресора, нападника, так? В пропорційний спосіб. Українці ніколи на нікого не нападали. Але впродовж своєї історії завжди мусили відбивати нападників. То саме ми робимо і сьогодні. Усяке вбивство є гріхом. Абсолютно. Але кожна людина має право на самозахист. Правда? Коли йдеться про, захист власного життя.
Так само ми маємо право захищати свою державу. Тому питання, знаєте, от пропорційного самозахисту є дуже, дуже тяжке. А тут ніхто підказує, що це не тільки право, але і святий обов'язок. Та як любити, знаєте, тата і маму, правда? Ну це є обов'язок сина чи доньки. Тут є військовий капелан, знаєте, який вам потім доповнить. Що є ще? Ще є серйозний хлопець в окулярах, як у мене. Ну, щось хоче мене спитати. Мене звати Іван, я хочу запитати, ну, чи важко вам було дістатися такої високої посади, як виховується? Я вам щиро скажу, я був не менш здивований від всіх інших, що я був обраний для такої місії. Я вважаю, що я її не заслужив і вважаю, що я нічого не зробив особисто. Це є Божий дар. Але очевидно, що треба працювати. Бо були певні причини, то треба їх питати, чого вони на мене голосували. Знаєте, але справді, я завжди намагався, де би я не був, в якій країні я би не був, працювати на повну силу. Ось я вам розказував, що я вперше познайомився з Пластом в 91-му році в Аргентині. Я ніколи не міг подумати, що потім з посади ректора Львівської духовної семінарії мене знову до Аргентини відійшлють, як єпископом. Я ніколи не міг подумати, що я там в Аргентині зустріну, познайомився з теперішнім папою, який був тоді моїм безпосереднім начальником, як архієпископ Буенос-Айресу. Розумієш? І потім, коли Блаженніший Любомир оголосив про своє зречення з уряду, ну, я з Аргентини поїхав до України на виборчий синод, але купив квиток туди і назад. Тому я вважаю, що все те, що зі мною сталося, це є Божий дар. А я тільки намагався завжди на нього відповідати. От якраз те відео, яке ви бачили, було записане 20 років тому. Рівно 20 років тому. Я так, коли слухав Любомир, думав, Господи, а де ж я був 20 років тому? Ні, я був студентом у Римі. Тобто я пропустив те літо, бо я мусив вчитися. Я захистив свою докторську дисертацію з богослов'я в 99-му році. Тоді повернувся до України як викладач богослов'я і вихователь у Львівській духовній семінарі. Тобто, треба було працювати, брат. Тому той засновник єзуїтів, такий Ігнатій Лойола, казав так: ти працюй так, якби все залежало тільки від тебе. А молися так, якби все залежало тільки від Бога. І тоді можна багато зробити в тому житті. Ваше Блаженство, дуже дякую. Насправді, ми мусимо завершити. Ми прибирали, знаєте, ми були уважні гості. Але ми вже сказали, слухайте, це то не гості, це свої, це друзі. І це величезний Божий дар, що ви є з нами. Дякую ще раз вам. Ми маємо маленький подарунок для вас, у нас пластунів. Це є сокіл. Якщо ви нас красите з вашу кімнату, вашої резиденції, ми будемо дуже вдячні. То пластун, сеньор, туди посуга намальовано. Так що, щиро вам дякуємо. Я дуже дякую за той момент, що ви могли поспілкуватися, так по-людськи поговорити. Знаєте. Я хочу, щоб ви мали пам'ятку, але кожний, добре, від тої зустрічі тут будуть образки для кожного. Добре? Кожний зможе собі їх взяти, але, знаєте, почніть з тих найменших і до найстарших. Добре? Я думаю, що тут владика Йосафат подбав, ми цілу торбу привезли, не тільки ті, що тут є. Так що я думаю, що усім вистачить. І я дуже дякую за можливість сьогодні бути разом з вами, поспілкуватися, разом подумати над важливими питаннями.
кажу вам до наступної зони. Ага, ще одну річ. Хвильку. Я хочу щось попросити місцеву владу. Можна? Бо то є для мене унікальна нагода. Знаєте, тут всі говорили, поважні люди, комендант, що одною з найбільших трудностей є дорога. Відновіть, будь ласка, оцю вузьку колійку. Я думаю, що це можливо. Знаєте, тоді, повірте мені, ті всі, значить, лісовози не будуть їздити тою дорогою і її нищити. Ви вкладете гроші, але ви потім, не тільки ви, а й Україна на них заробить сторицею. А пластуни будуть мати чим сюди добратися. Правда? Попросіть їх, відновіть вузькоколійку. Бо я маю, значить, право про це просити ще з одного боку. Знаєте, мій батько походив з Брошнева, а мій дідусь був начальником тої вузькоколійки колись. Тому я прошу в імені мого діда Івана Шевчука. Будемо всі вам дуже вдячні. Мені обіцяли 10 секунд, я його не пропущу. Наприклад, дуже більше не помер на постанову Кузьми Червоної колегії. Колись може зайде більше часу, приїдьте до нас на табір. Деякі проти пластові звести. Може приховати просто прийти. Тоді я вам ще один секрет скажу. Знаєте, мені в Аргентині пов'язали пластуни зелену хустку. Я не знаю, що це означає, але щось важливе. Дякую, дякую. Слава Ісусу Христу. Шановні друзі, швидко увага. Десь за годинку часу для вас всіх буде обід. Є польова кухня, стоїть на під'їзді до гори Підгорої. Там вариться вам обід. Там є послуг, є все. Десь прошу так до години часу туди спускатися і можна буде пообідати. Дякуємо всім за увагу. Дякую вам.